Завдяки ухваленим змінам до законодавства з 1 липня українці зможуть управляти своїми будинками по-новому. Новий закон руйнує монополію ЖЕКів на надання житлово-комунальних послуг та перекладає повну відповідальність на утримання та управління будинком на його мешканці. Відтепер власники квартир багатоповерхових будинків мають опікуватися не лише своїми оселями, а й сходами, ліфтами, дахом та подвір'ям. Згідно з нововведенням, мешканці мають час до 1 липня 2016 року, щоб визначитися з тим, хто здійснюватиме управління їхнім будинком надалі. Тож про це детальніше ми зараз поспілкуємося з начальником управління розвитку житлово-комунального господарства Департаменту житлово-комунальної інфраструктури КМДА Вірою Радченко. Вона вже у нашій студії. Доброго ранку. Добрий ранок. Дякуємо, що завітали. Дякую. Також ми вже сказали про нововведення в законі, от, що до 1 липня мешканці повинні визначитись, хто буде керувати, от, тобто їхніми комунальними послугами. От, я маю на увазі управлінням їхнім будинком. Як потрібно готуватися до цього? Що потрібно робити і з чого взагалі слід почати мешканцям? Ну, почати з того, що життя не закінчується з 1 липня. Тобто потім теж мешканці можуть керувати своїм власним майном. Суть цих змін полягає саме в тому, що і раніше все майно в будинку належало співвласникам. І раніше не тільки квартира, а й інше майно. Єдине, що законодавчо це було закріплено у Цивільному кодексі, а зараз ухвалено спеціальний закон для того, щоб мешканцям сказати, що все, з 1 липня ви повинні керувати своїм майном. Водночас закон набрав чинності ще з 1 липня минулого року, і людям дан рік на те, щоб вони або самі обрали собі управителя, або створили ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, або якщо вони не оберуть ні одну, ні іншу форму, орган місцевого самоврядування на конкурсних засадах їм призначить управляючу компанію. Саме на конкурсних засадах. Тобто всі кажуть, що це буде примусове визначення управителя. Це повинен бути відкритий конкурс. Як цей конкурс буде проводитися, як буде визначати? Ну, поки що не зрозуміло, тому що міністерство саме наразі ще розробляє саму методику проведення конкурсу, тому що вона повинна бути єдина на загальнодержавному рівні. А потім, після того, як вона буде затверджена, тоді вже місто визначить конкурсну комісію, визначить свої критерії особливі для міста, і буде проводитись конкурс. Тому 1 липня не так страшно, як всі вважають. А от я теж читав, що тобто вирішувати подальшу долю для свого будинку мешканці мають за допомогою зборів певних. От, яким чином вони поводяться? Є такий механізм, це для обрання управителя. В законі це було передбачено саме для того, що раніше, відповідно до тих чинних норм, для того, щоб переобрати, наприклад, нами зараз опікується ЖЕК, ми хочемо обрати якусь приватну компанію або приватного фізичну особу підприємця-управителя. Таке теж є. І для того, щоб нам переобрати, нам треба було 100% голосів мешканців. Тобто обійти всі квартири і якимось чином визначитися, і не було форм. Законодавець так вирішив, щоб спростити процедуру. Є зараз затверджена форма протокольних зборів співвласників, яка оформлюється відповідним протоколом, відповідно до типового. І люди повинні, по-перше, проголосувати за ту управляючу компанію, яку вони хочуть обрати, і, по-друге, визначити серед себе уповноважену особу на підписання договору з цією управляючою компанією. Єдине, що насправді це складна процедура, тому що, по-перше, треба сповістити всіх співвласників, по-друге, зібрати, там є така процедура, розумієте, що можна зібратися в трьох, і це вже вважається, збори відбулись. А потім протягом 15 днів ходити по квартирах і умовляти сусідів на те, щоб обрати саме цю компанію. Єдине, що треба заповнити протокол, правильну форму, тому що орган місцевого самоврядування оприлюднює протокол тільки якщо він і реєструє протокол, тільки якщо він відповідає типовому. Ми розуміємо, якщо будинок на 200 квартир, то навіть 100
з лишком, а там треба ще і по площадях порахувати, тобто це може бути ще більше. В 200 квартирах може проживати, бути власниками і 300 осіб. Тобто зібрати їх більшість самих, ще й по площадях, це дуже складні математичні формули, а ще й потім оформлення протоколу повинно відбуватися за кожне питання окремо, люди повинні розписуватися особисто. Я бачила деякі протоколи, які до нас вже надходили, це такий стус паперів, сторінок на 30. Ну, вони ж всі питання вирішують одразу, які, якщо вже зібралися. Тому поки ця процедура набуває тільки масштабу, оскільки до цього часу не було визначено, за що відповідає орган місцевого самоврядування. Тобто не було положення, по якому здійснює свої функції орган місцевого самоврядування. Ось постановою 109, десь місяць тому було затверджено таке положення, там визначено, що орган місцевого самоврядування тільки бере цей протокол, його дивиться на відповідність типовому, і якщо відповідає, то тоді реєструє і оприлюднює. Тобто ми вже знаємо свої функції, ми знаємо, за що ми відповідаємо, тому що ми ж розуміємо, можуть бути деякі прикрі випадки, коли не хотілося брати на себе відповідальність. Щодо структури ОСББ, давайте розкажемо нашим глядачам, що це, які функції. ОСББ вже багато років працює, і чомусь от саме абревіатура ОСББ, люди, напевне, не впевнені, що це таке, але сама абревіатура набула такого розголосу, що як тільки приходиш з людьми спілкуватися і пояснювати, що це таке, в першу чергу всі кажуть, ні, ОСББ нам не треба. Потім, коли розповідаєш про протоколи зборів і про те, які можуть бути певні дії управляючих компаній, то люди кажуть, добре, тоді пояснювайте, що таке ОСББ і як його створювати. Да, продовжуйте. ОСББ – це форма прийняття легітимних колективних рішень співвласниками. Тобто це мешканці, які в одному будинку мешкають і так, просто починають спілкуватися між собою і визначати, на що витрачати кошти для того, щоб санітарно-технічний стан будинку і взагалі стан будинку був кращі. Тобто ми самі визначаємося, які види робіт ми хочемо робити, за що ми хочемо сплачувати, за що не хочемо. Наприклад, не вбирають в під'їзді. Краще ми взагалі не будемо сплачувати, прибирати в під'їзді самі, економити таким чином. Тим більше, якщо нам, ми знаємо, от край необхідно зробити ремонт даху. Не чекаємо, викликаємо компанію, дивимося, скільки буде поремонтувати, розкидаємо на всіх сусідів, бачимо, що це не так і дорого, там десь гривень 20 з квартири чи 30, і вже можна зробити, поремонтувати власний дах. Тому оце такий механізм, коли люди, спілкуючись між собою, визначають, як їм покращити стан будинку, а ми ж розуміємо, після того, як вони покращили стан будинку, їх квартири становляться дорожче на ринку. Да? Тобто є такий чудовий механізм, якого всі дуже бояться. А от яким чином формується ОСББ і як взагалі створюється ця структура, як долучитися до неї? От, ні, долучитися тільки спробувати спілкуватися з сусідами. Коротко, так, буквально тезово, щоб всі зрозуміли. Перше, створюється ініціативна група. От ми, наприклад, втрьох вирішили, що нам треба в будинку ОСББ. Наші дії, ми повинні перше дізнатися, хто у нас власники квартир, тому що в одній квартирі, як ми казали, може бути один чи два чи три власники. Тому перша дія – це ми оформлюємо протоколом наші збори, що ми вирішили створити ОСББ, ну хоча б спробувати. І звертаються до нас, до департаменту люди з запитом, щоб ми дали запит у БТІ отримати інформацію про співвласників. Це десь... з якимись документами? Ні, чи тільки просто... цей протокол за підписом трьох нас осіб і форма заяви у нас є, її заповнюють протягом трьох тижнів або місяця, отримуємо цю інформацію. За цей час ми дізнаємося про співвласників, дізнаємося про квадратні метри, беремо типовий статут, прописуємо собі по типовому статуту. Хочемо, якщо у нас є друзі-юристи, до них звертаємося, пропрацьовуємо, робимо порядок денний загальних зборів, собі так накидуємо, думаємо, так, що нам треба? Нам треба перше створити ОСББ і обрати правління, і з правління обрати голову. І зареєстрували. Потім ми повідомляємо, отримавши список всіх співвласників за 14 днів, і проводимо загальні збори.
Да, так, коротко. Добре, процедура складна, тому що саме на загальних зборах відбувається такі баба-яга против, не знаю чого, но щось ви намутілі і не хочете, і не хочу, ви мене будете дурити, але здебільшого люди, дізнавшись, що будуть призначати управляючу компанію, зараз дуже цікавляться створенням СББ. А ще нам дуже цікаво, коротко, про керуючі компанії. Також відомо, що якщо люди не визначаться 1 липня, їм буде призначена керуюча компанія. От що це за компанія, коротко, які її функції, як вона буде працювати? Розумієте, це да, навіть вона називається управляюча компанія, відповідно до цього закону 417 і до проєкту змін закон про житлово-комунальні послуги. Чому? Тому що це буде управитель, фізична особа підприємства, або управляюча компанія, яка буде надавати весь комплекс послуг по управлінню будинком. Тобто не тільки, як зараз ЖЕКи, просто утримують в санітарно-технічному стані, нормальному, придатному для життя. Ці компанії будуть ще і робити за нашими зверненнями ремонтні роботи капітального характеру і накопичувати кошти на здійснення таких ремонтів. Вони будуть укладати договори з монополістами і, скоріш за все, будуть теж здійснювати якісь функції по нарахуванню монополістам, тому що це вже передбачено змінами до закону про житлово-комунальні послуги. Тобто трошки зміниться структура, це буде, передбачається комплексне управління багатоквартирним будинком, а не тільки такі необхідні заходи, які робляться зараз. Куди звертатися, якщо, наприклад, ця керуюча компанія не виконує ті обов'язки, які до має? Себе. Бачите, законодавець визначив, що до себе всі ми співвласники і повинні самі опікуватися, і тому, якщо я так розумію, ці компанії можуть бути не тільки, от як зараз комунальні ЖЕКи, а скоріш за все це можуть бути і приватні компанії, то орган місцевого самоврядування до них буде не мати ніякого відношення. І от саме з цієї тези, коли я це кажу, люди кажуть, ні, ми, мабуть, краще створимо СББ. Тобто все в наших руках, насправді. Дякуємо вам за такі фахові поради, за цікаві відповіді. Ми нагадаємо, що у нас в гостях була начальник управління розвитку житлово-комунального господарства Департаменту житлово-комунальної інфраструктури КМДА Віра Радченко. Саме вона нам розповіла багато нової і корисної інформації про ОСББ та керуючі компанії.